Поки військові тримають фронт на сході, політики в Україні мають набратися сміливості і піднятися з політичного окопу. Не бути боягузами і не жити з думкою про домовленості з п'ятою колоною. Захистити країну всередині від реваншу. У коридорах влади не літають кулі, не б'ють міномети, не стріляють танки. Тому варто набратися сміливості і після 5 років з початку Революції Гідності назвати ворога ворогом і рішуче відкинути загрози російського плану захоплення України через інформаційну гібридну війну. Ми повинні бути свідомими того, що якщо політики не виконують своєї роботи, може статися так, що українському солдату не буде куди повертатися у свою українську Україну. Не можна бути боягузами, кон'юнктурниками і колаборантами, коли мова йде про свою рідну державу. Буквально вчора на каналах Путіна, Медведчука прославляли Беркут, який розстрілював людей на Майдані. Колишні поплічники Януковича цинічно принижують Революцію Гідності, називаючи її державним переворотом, а учасників Революції Гідності – злочинцями. Або українська незалежність буде себе захищати, або ми ризикуємо втратити історичний шанс, даний нам Богом і українськими героями. Народний фронт ініціює створення тимчасової слідчої комісії парламенту для розслідування фактів втручання у виборчий політичний процес та інформаційний простір України Російської Федерації та громадянами України, пов'язаними з владою держави-агресора, зокрема агентом Путіна Медведчуком. Ми звертаємося до всіх голів фракцій і чекаємо пропозиції щодо представників до цієї комісії. Це буде показово, хто тут за незалежність країни, а хто є прихильниками Путіна та його прокремлівських сил. Разом до перемоги! Слава Україні!